Іноді трошки не голову Маші не видно за рюкзаком. І таке враження, що нас веде рюкзак. Скажіть рюкзак, скажіть рюкзак. Ні. Вода. Гори. Так. Не працює. Мені зараз треба сказати мої 6 слова. Матюкатися можна? Будь ласка. Бля, пожалуйста. Наш повар. А там дровосек. Камера герла. Ну, Фабин, видишь? Что это за печать?